Військову форму для жінок розробляє кравчиня із Кропивницького Марія Боцман. Підприємницьку діяльність жінка розпочала навесні, коли з'явилася висока потреба в амуніції для ЗСУ. Тоді й заснувала бренд із назвою «Фокс». Наше підприємство з'явилося під час війни, мабуть, десь тиждень після війни. Ми його відкрили разом з моїм партнером Іною Шольц. Почали з відшиву плитоносок, тому що плитоносок не було тоді взагалі. Після етапу відшиття плитоносок Марія разом з командою почали створювати військову форму для чоловіків. Потім зрозуміли, що треба відшивати і жіночі, бо взагалі немає жіночої форми. Почали читати, цікавитися цим питанням. Зараз у нас в процесі теплі фліски, бушлати, і як і для чоловіків, так і для жінок. Аби створити ідеальні лекала, кравчиня запросила військових жінок, аби ті стали моделями. Але з умовою, що готовий одяг подарує їм. Для нас важливо, щоб це були жінки різні за комплекцією і щоб жінки, які виконують різні завдання. Щоб не було, що всі троє наших кандидаток сидять десь просто в кабінетах і заповнюють якусь документацію. А для того, щоб ця форма тестувалася в різних можливих варіантах. Одна з моделей – Ольга. Цього літа жінка вступила у добровольчий батальйон, тож саме шукала форму. Як з'ясувалося, це стало проблемою, тому що форми всі йдуть чоловічі. І розмір, наприклад, 48-й жіночий і 48-й чоловічий, вони зовсім відрізняються між собою. Не підходить чоловічий фасон якби для жінок. Це зумовлено анатомічною будовою жінки. Тож, аби врахувати усі деталі, Марія разом з моделями проводили декілька примірок. Перше, що важливо, ми підняли лінію плеча. У чоловіків плечі ширші, у жінок вужчі. Це перший нюанс. Вшили рукав. Пройма теж не така глибока. Приталили. Приталили, є лінія талії і розширення на стегна. Підняли кокетку для того, щоб липучки шеврони були не на грудях, а вище, там, де вони повинні бути у чоловіків. Адаптували під жіночу фігуру й штани. У нас на штанях є резинка. В чоловічих такої функції, такої деталі немає. Жінкам зручно і присідати, і не сповзає нічого під час виконання завдання, або просто під час сидіння. Талія завищена. У чоловіків талія занижена, у жінок талія завищена. Потім, от в попередній частині дуже м'якенька така от і фіксуюча така от вставочка, пояс такий фіксуючий. Наколінник. Ми зробили такий великий наколінник. Підприємиця каже, запитів на військову форму наразі багато, як серед чоловіків, так і жінок. Тож шукають партнерів. Думаємо постійно про співпрацю, тому що наше підприємство маленьке, нас небагато. Розширятися зараз в таких умовах ми ще поки не знаємо, як це правильно зробити. Тому ми готові, ми відкриті до співпраці і дуже були б вдячні, якби на нас звернули увагу і запропонували нам якусь співпрацю після того, як ми відтестимо цю форму для того, щоб якомога більше її пропонувати жінкам військовим. Невдовзі бренд випустить і зимовий варіант форми для військових. Тож охочих замовити одяг просять писати їм на сторінку в Інстаграм. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.